Наразі написали листа на аванс. Я думаю, десь на протязі тижня вони отримують аванс і вже відповідно приїдуть спеціалісти, які будуть його продовжувати ті роботи. Після капітального ремонту цієї зони буде безпосередньо збільшена сама пішохідна зона за рахунок перехрестя, воно буде зменшено. Будуть встановлені додаткові лавочки для відпочинку, висаджені нові дерева, облаштовані клумби, облаштована нормальна парковка, зручна, з нормальним, зручним, зрозумілим виїздом, освітлення,